Я як делегат парламентської асамблеї Ради Європи можу сказати, що ми буквально на минулому засіданні комітету юридично розглядали питання щодо а, якості внесення цих червоних карток а, до Інтерполу. А, на жаль, іноді країни, які мають можливість а, і стосунки, на жаль, більш близькі з. Тими представництвом Інтерполу зловживають цими питаннями. Ну, згадаємо хоча б е, там, ситуацію з фейковим, абсолютно там е, історію з Миколою Княжицьким, коли його теж зняли. Через якийсь час вибачили, зняли і все таке. Але у той період е, це дійсно є небезпека. Бо якраз цей період е, Починається юридичне, медійне і інше такий е е сплеск е на тему, що от злочинець якого треба затримати. Зрозуміло, це не сприяє Знає ані там... дипломатичним стосункам, ані е е і використовується в якості пропаганди. Це навіть не помста, це дуже чітка реакція е Путіна на. Позицію народного фронту народний фронт чітко заявив, і причому зробив це рік тому, що позиція наша залишиться незмінна щодо окупованих територій, ніяких законів про вибори. Ніяких е там перескакувань пунктів мінських угод не буде, і народний фронт ніколи не проголосує закон про вибори на окупованих територіях або закон про амністію до того моменту, поки там знаходяться російські війська і е терористи зі зброєю. Лише після того, як будуть звільнені ці території, і український кордон повернеться під контроль України а там будуть знаходитися наші правоохоронці, можна говорити про те, що там можна проводити.